Раніше жителям Ольшанської об'єднаної територіальної громади доводилося їздити до центру у мікрорайоні Варварівка. До лави 35 кілометрів. 55-річна Ірина Єніна 33 роки живе в Ольшанському. Працює у відділі освіти. Вже скористалася послугами ЦНАПу. Розповіла про переваги. Доводилося їздити і у місто Миколаїв, і в Варварівку зверталася до ЦНАПу. Але от розумієте, то однієї довідки не вистачає, то якась неправильна кома не там стоїть, де треба, там, чи якась буква не та. І доводилося кілька разів вертатися, це дуже незручно, це дратує. Особливо, коли ми зверталися в міський ЦНАП, який на Адміральській, то там треба записуватися за 2 тижні. Потім ти себе підганяєш під той час, на який ти записався, дуже незручно, адже життя вносить корективи. А тут у нас все на місці, ми дуже раді. У ЦНАПі надають близько 70 безкоштовних послуг. Платними є ті, що стосуються реєстрації нерухомості чи бізнесу. В центрі працюють 5 співробітниць. Попередньо вони пройшли навчання. 3 етапи було навчання, тиждень ми навчалися. У нас в селищній раді приїздили до нас спеціалісти і навчали нас. Як знімати з реєстрації, як реєструвати, які довідки ми повинні видавати, що ми не повинні робити, як ми повинні спілкуватися з громадянами, режим роботи наш. На реалізацію проєкту Центру надання адміністративних послуг знадобився рік. Близько 500 000 гривень на обладнання надала програма «Юліт з Європою». Навіть оргтехніка, ті ж комп'ютери, ті ж, що ж тут ви бачите, все це. Селищна рада виділила приблизно десь 300 тисяч. Це у нас виходить сюди ремонт цього приміщення, тому що воно було взагалі, будемо перебудова трошки, тому що по вимогам треба було зробити общу залу, ми тут перестінки обирали. Плюс ми рішотки на окна візді поставили по всьому цьому будинку першого поверху, тому що все ж таки дорогостоюче обладнання. От. І плюс, що нам дала 190 тисяч обласна державна адміністрація, це на парковку, на оце все то, що тут переді зроблено. Центр облаштували під потреби людей з інвалідністю. У нас є пандус. Крім цього, ну, тут нема ніде, ви, якщо бачите, нема ніяких ступенек. І крім іще цього, у нас туалет також приспособлений, там є поручень, спеціально відкриваються дверці, і там у нас навіть ознакування, що це для людей з інвалідністю. Центр надає послуги з 1 жовтня. За 2 тижні співробітники ЦНАПу видали 162 довідки та оформили 60 субсидій. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.